Займався з дитинства, любив усякі поділки, яка от робити такі із куріння, різних шишок. От. Уже як ходив у моря, потім почав робити маски. Ходив в Африку, там почав робити маски. Дуже полюбилося, як в Африці там роблять з дерева маски. От. А куріння знаходжу всюди, на річці, у лісі, дерева коли рубається, яка от там різні гілки. От. Скажи, будь ласка, це все, що ви тут представили, то чи ви ще маєте якісь вироби вдома? Ні, вдома є ще. Це не все. Часть, да, половина ще стільки є вдома. Я виставлявся, я жив у Калінграді, ходив у моря і там виставлявся. У Балтійську, коли вчився, теж виставлявся, але там були другі роботи. Яка, і у Калінграді виставлявся. Сам я столяр. По професії ще, яка от учився теж в Перечинському, закінчив то ПТУ, от, сам столяр. А читав багато, теж захотілося. У Калінграді дуже багато общався з людьми, мистецтва, художниками, скульпторами. От, побачити в корню, розвити свою фантазію. Тільки побачити, я вже бачу, що там має бути, і мені треба донести, щоб другі побачили. Якщо то олень, треба зробити так, щоб хто не бачить, щоб побачив, що не тільки там якась коряга, як кажуть, а побачив, що там, да, дійсно, там олень, там єдинорог, як ви бачите. Є. Коли натхнення якось є, є час, ну треба, щоб натхнення було. Ага, я побачив у ньому, і от коли є час, я йду та роблю. Після виставки, якщо комусь полюбилось, я вже зробив гікопію тої маски. Вже зробив одну маску, от, приходили, мені от таку маску, бо я вже зробив таку ж маску, але ту вже не продав, що перу зробив. Дружина і діти добре сприймають. Мене старша донька вишиває, теж хрестиком вишиває, тепер живе в Кіровоградській області, там Добровеличківський район. Недавно була її персональна виставка. 67 робот виставляли. Ага. Да, тепер вже привезли додому. Младша теж вишиває, яка теж хрестиком вишиває. Так що у етвешів є щось таке творче у генах, так? Отже, це ваші маски, які ви зробили. Скільки всього масок ви зробили за своє життя? Ну, за своє життя около 100 масок. Ну, вдома половина лише осталось. Я чув, що ви називаєте їх, що це африканські маски, так? Не всі африканські маски. Ні, це, наприклад, я дивився кіно, маску. Бачили цю маску таку? Так, так. Кіно. От мені щось полюбилося з тою маскою. І взяв таку маску, вирізав, яка не призначена якась містика, яка от африканські роблять, то ж типа містика. Містика може бути для мене, щоб яка от більше жінок привлікати. То може бути містика. А так вони не мають містичного характеру, як африканські там спеціально роблять такі маски, щоб якусь містику, хто-то купив, якась плоха енергетика. У мене такого немає, я вкладаю яка от кусочок своєї душі, щоб щось зробити. Ну, тут на виставках я тільки картину, вишивку видів, бісер видів, а щоб щось з дерева, тільки от ті тепер. Ну то механічно, то станок робить якого-то. А так я не бачу ще тут ні разу. Чи допомагають ваші корені, ваші маски вам жити у цьому житті? Да, мені яка от духовно. Матеріально я цього не маю, тому що яка от моє хобі, яка от, і то духовно. У мене в кімнаті багато таких речей, яка от я всі старі речі теж збираю, яка домашній музей. Да? Да. І мені, я віддихаю так в неділю або якісь свята, то я приходжу туди, я багато чого збираю, яка от, я віддихаю, яка от.